Итак, приветствую вас, мои дорогие друзья, подписчики и гости моего YouTube-канала. У нас сегодня очередное видео про украинские юбилейные гривни. И тут перейдем на украинский язык, так как информацию на украинской мове перекладывать я и не буду. У нас сегодня монетка ювелирно присвячена Олексію Погореву. Матеріал Нейзельберг. Забрав в Ощадь, в касі Ощадбанка. Замовив дві монетки, одну собі в колекцію, одну, може хтось собі ще не придбав, можете придбати, написати мені в коментарі. Так, коротко про монетку. Що ж у нас собою представляє? Представляє на собою, що призначена серія видатні особистості України, дата введення 3.06.2019 року, номінал у нас 2 гривні, роздрібна ціна у нас 41 гривня, тираж 35 тисяч, діаметр 31 мм, вага 12,8 грамів. Якість карбування спеціальний антициркулятор, гурт рифлений, метал Нейзельберг. Ось така ось монетка. От. Ребристий. Так. Так. Що про дану монетку можна сказати? Присвячено видному математикові, педагогу, інженеру-конструктору Академіки Національної академії наук України, заслужений діяч науки і техніки України, лауреат багатьох державних і наукових премій Олексій Васильович Погорєлов. Дослідження вченого дали змогу завершити розробку теорії повної нерегулярної опуклих поверхонь та заклали основу нелінійної геометричної теорії оболонок, найпоширеніших елементів сучасної конструкції. Олександр Погорєлов, автор десятків монографійних і підручників, зокрема оригінальний шкільного підручника з геометрії та університетських підручників з аналітичної та диференційної геометрії, більшість яких перекладено англійською мовою. Так, про монетку. Що ж у нас тут зображено? Так, на версії монетки у нас зображено. Угорі малий державний герб. Все добре видно. По обидва боки від якої напис «Національний ліворуч», «Банк України праворуч», у центрі на дзеркальному тлі стилізовані композиції, зображені гелікокоїд, гвинтова поверхня, та на тлі якого полігональне наближення кривої та номінал 2 гривні. Так. Крім карбування монетки, також є 2019. От. Логотип банківського монетного твору. Національний банк України праворуч. Так. Гурт, як у нас вже бачили, ребристий. На реверсі монети у нас тут все мінімалістично, все зрозуміло. От дзеркальний тлі зображено портрет Олексія Погорєлова. Ліворуч від ікон абстрактивна фігура, що символізує топологічні дослідження математики в геометрії та напис Олександр Погорєлов 1919-2002 рік. Ось така ось монетка. Це вид монетки так собі, як і всі монетки видатних людей. Ну, тираж у неї, як я нагадаю, у нас 35 штук, дуже великий тираж, так що дорогою вона не буде. Я думаю, за гривень 55, ну 60 максимум вони будуть продаватися. Так що, кого цікавить, одна в мене є на продаж, пишіть, запитуйте запитання. Можемо зважити. У нас по монеті вага у нас 12,8. Виймати я її, звісно, не буду.
Так, що у нас там нулювався. Кажемо монетку. 16,02. Ясно, 12,8, що у нас 2 грама може займає. В принципі, однакова вага. Так що ось такі ось монетка на сьогодні на огляді. Всім дякую за увагу. Хто не підписався, підписуйтесь. Хто не... Прошу поставити лайки. От, писати коментарі. Нажать, натиснути колокольчик, щоб підписатись на наступні наші відео. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Всім пока.